це цивілізаційний вибір для України. Україна не йде в Європу, вона повертається в Європу, в сім'ю європейських народів. Звідки вона від Європи, вона була штучно ізольована понад 300 років, перебуваючи в Російській і Радянській імперіях. Ну, я надеюсь, что это не за горами все-таки. Я уверена, но очень бы хотелось, потому что, еще раз повторяю, это приносит только страдания, закрепощенность людей и уже где-то какую-то озлобленность. Потому что нельзя вариться в собственном котле, вот все время нельзя. И нужно чувствовать себя человеком мира. Ты всегда останешься родившийся в Беларуси, белорусом будешь любить свою родину, но ты должен видеть мир, мы ничего не видим. Беларускі абывацель бачыць, якой дарагой цаной гэтае рашэнне для Украины апынулася. Беларусь, который год лидер у свете по шенгенских визах на душу насельніцтва тых краін, якія маюць візавы рэжым з ЕС. Але слаічныя пытанні незалежныя, праведзеныя колькі гадоў таму, паказваюць, што прыкладна больш 60% беларусаў увогуле ніколі не выязджала за межы Беларусі. Я нагадаю, размова ідзе пра тое, каб беларусы насамрэч атрымалі тое, што зараз маюць не толькі украінцы, але расейцы. 35 євро за візу. Це був дуже сильний мобілізуючий фактор для України. Оця європейська інтеграція, шлях до безвізу. Україна провела майже 1,5 сотні, ну якщо точно 144 реформи. Это, ведаеце, это старую байку, як бацька ленаватаму сыну сказаў, што вот там на полі золото схавана. І сын все поле перакапаў, золота не знайшоў. А сэнс быў тым, што ён поле перакапаў. І так і Украіна, это 140 пастановаў, законаў, якія яны прынялі пад прымусам, ну, пад пэўным прымусам. Можа быць, это важней, чым той залатнік, які там все ж таки быў. Такім чынам, Еўразвяз даў Украіне бязвіз, а ці рыхтуе ён нейкі пернік для Беларусі. Пагадненне аб спрашчэнні візавага рэжыму не азначае візавай лібералізацыі. Черги, от така трошки, ажіотаж такий, почався буквально от зараз, вже останні дні, коли стало зрозуміло, що безвіз буде. Тобто десь там люди не вірили, десь українці були теж не вірити, да це вже обіцяють, так довго, не буде. І раптом така реальність, люди не вірили, і тут раптом безвіз, от це також такий гарний сигнал мільйонам, 45 мільйонам українців, що треба вірити в свої сили, що якщо ви робите щось, і наполегливо йдете кудись, ви цього досягнете.